Просто у нас еще две истории, очень интересные, которые вы услышите людей, которые, сидя в декрете, получают уже от компании кэшбэк, это то, о чем говорила Наташа, которые в свое время сделали, скажем так, себе платформу финансовую в этом бизнесе. И я передаю слово Наталье Савчук, город Буча. Наташа, включай микрофон. Так. Мене чути добре? Да, отлично видно и отлично слышно. Представляйся, и мы слушаем. Савчук Наталія, город Буча. В Бучі ми недавно живемо, тільки 1,5 року. Жила в Києві. Моя історія з НСП починалась з знайомством з Наташою Каніфольською. Дякую їй. Дуже велике щире дякую на сьогодні, що я в НСП. Я вже шукала продукт і знала, що взагалі є на ринку біологічно активні добавки. І завдяки Наташі Каніфольській я попала в НСП. Я вже, мабуть, була готовий потребитель, бо я була людина вже, яка шукала. І 3 діток. На сьогоднішній день я дуже вдячна НСП продукції, тому що 2 і 3 вагітність завдяки продукції, вона була успішна. Дітки народились здорові, і на сьогоднішній день завдяки продукції здоров'я наше на гарному рівні. І я вдячна усім, хто мені в цьому допомагав інформаційно. Дуже на сьогоднішній день я вдячна компанії НСП, що дає таку можливість. І те, що я вже в 3-му декреті і щомісячно маю свої від 300 до 500 доларів нарахувань за те, що люди користуються продукцією, за те, що я їм в свій час дала інформацію про те, що є така можливість. І ви знаєте, коли карантин, коли ти вдома, навіть мій чоловік, дивлячись на те, що в мене нарахування не зменшується, а збільшується, в нього з кожним місяцем все більший і більший інтерес. Компанія НСП і продукція, він каже, ти реально в тому місці і там, де ти маєш бути, і тобі класно, бо ти займаєшся тим, що тобі по душі. Це мені говорить мій чоловік на сьогоднішній день, хоча раніше він говорив зовсім інше, він говорив, Боже, куди ти йдеш, що ти робиш, що це за баночки, що це ми п'ємо. Було дуже багато таких, не те, що недорозумінь, багато прийшлось на що закрити очі, набратись терпіння і йти далі. Тобто саме головне – це те, що я не зупинилась. Я вірила в себе, я вірила в продукт, і я вірила в те, що я несу в люди. Для мене дуже важливо, що сьогоднішня моя, скажімо, душа спокійна, бо моя робота екологічна. Для мене важливо, що люди отримують цінність велику. І, чесно кажучи, хоча на сьогоднішній день в мене дуже мало часу на бізнес, а я би хотіла б вже далі роздивлятися більш глибинно всі процеси в НСП. І я думаю, що в мене все вийде. Наташа мені в цьому дуже допомагає. Хочеться дуже сильно на сьогоднішній день всім сказати, що НСП – це фінансова подушка. Класна, реально класна. І коли ти в цьому впевнений, то все виходить і не може нічого не получатися. Тому ті результати, які є в мене на сьогоднішній день, і по бізнесу, так, по тому, що структура є, вона розвивається, люди самі купують продукт,
Інколи люди задають запитання, в Вайбері онлайн такий режим. Я просто вдячна, що у мене така є можливість, і цю можливість нести в маси. Це велике щастя, насправді. Що ще сказати? Можливо, запитання в когось будуть конкретні, то я відповім. Яку ти продукцію дітям даєш? Хотела спросить, что вы любите, дети, что любите, что у вас каждый день? Кожний день це набор здоров'я дитини. Це обов'язково. Омега, лецитин, хлорофіл, обов'язково біфідозаврики або біфідофілус флора-форс для дорослих. Діти люблять цинк. Інколи навіть буває таке, що вони просять конкретно щось із продуктів. В мене був шикарний результат, коли була епідемія корі. У мене дітки старший приніс корь додому, перехворіли по черзі втрьох. І я вам скажу, що на продукції NSP, на всій цій підтримці, я була впевнена, що ми справимось. Я була впевнена в кожних своїх діях, тому що на той момент був кораловий кальцій, замброза, колоїдне срібло, коли кашель був брес-із, лецитин. Абсолютно, діти не хотіли їсти, будь ласка, смарт-міл. Я була впевнена, що з підтримкою, з такою базою, мої діти абсолютно без побічних ефектів виздоровили. Так, була висока температура, так, було інколи страшно, моторошно, але я обійшлась без лікарні. До мене приходили завідуюча, педіатр, я 3 відмови писала. Чоловіка питали, вона в адекваті взагалі? Можливо, вона не в адекваті? Як так? 3 дітей, меншому було 10 місяців. Але ви знаєте, так як продукція працює в допомозі імунітету, і щоб, неважливо які ситуації, навіть самі складні, продукція реально працює шикарно. І можна не боятися, що щось там буде не так. І коли, наприклад, лікар тоді мені виписувала якісь аптечні препарати, я все абсолютно заміняла на NSP-продукцію. Інколи жаропонижаючі давала, але на основі замбрози, сокноні, замброза, кораловий кальцій, хлорофіл, колоїдне срібло, тобто ця вся продукція знижувала температуру на 5 одиничок, допустим, 39, хоп, 38,5, чи там, допустим, 39,3, 39. Температура на цій продукції, на антиоксидантах, на двойній, тройній дозіровці, соканоні, замбрози і так далі, так, все, що я давала по схемі, все дуже прекрасно допомогло мені в тій складній ситуації, коли, мабуть, інша мама вже в лікарню поїхала, там було б багато непотрібних маніпуляцій. Тобто я вам хочу сказати, що з продукцією можна взагалі бути спокійно. В будь-яку епідемію головне бути впевнений в своїх діях. І все. Наташа, скажи, як зараз твій Давід? Розкажи, як зараз? От вони кашляв у тебе сильно. Ніхто ж не знає, що це було, да? Ну, будемо так думати, що це продукція нас тримає. Я коротко розкажу. Значить, перед карантином, Давидко, помахай рукою, іди сюди. Він на вулиці з братиками гуляє. Покажи Давида, давно не видели, он же вырос. Покажи его. Помахай. Старший, 12 років, Давидко. Ой, супер. Перед карантином він почав кашляти. Дуже сильно. І тут раз карантин, і я ж така думаю, десь там він футболом займається, і як тільки почався карантин,
вони перед карантином ночували там 2 ночі на квартирі в Києві. Вони інколи там залишаються після футболу, щоб не тратити час на дорогу. І приїхали вони додому перед карантином. Чоловік каже, він так кашляє. Я говорю, ну він не кашляв, був ніс трошки закладений. А вони перейшли вже на футболі, займалися в спортзалах спеціальних, а це перейшли на стадіон. З 1 лютого вони вже перейшли на відкрите поле, різкі перепади температури, 0 градусів, вони грають на стадіоні. Ну, він, видно, трішечки так, ці перепади температури, трішки йому підбили імунітет, і почав кашляти. Ну, не слухають вже маму, що мама каже, треба шапку одягнути, треба курточку теплішу одягнути. Вони вже думають, що вони дорослі і все роблять так, як вони хочуть. Ну, і тут почався сильний кашель. І я вам скажу, що кашель був 2 тижні. 2 тижні був спочатку сильний, потім я почала все давати, кашель призупинився, ми пішли до лікаря, лікар послухав, подивився на мене, каже, чого ви до мене прийшли? У вас дитина здорова. Я говорю, ну, прийшла, тато дуже хотів, щоб я прийшла до лікаря. Я ж пішла для галочки. Потім, ну, діти на вулиці в дворі гуляють, тому що будинок, свій двір, сонечко, я не можу їх тримати в хаті. Вони гуляють, активно бігають, десь там то шапку знову зняв, то курточку розтіпнув, то спина мокра. Почав Давід знову кашлять сильно. Я вам скажу, 2 тижні кашляв сильно. І потім моя сусідка з Осокорків пише мені в вайбері, наш під'їзд на карантині, знайшли коронавірус. Ну, тобто виявили коронавірус. І будьте обережні, не приїжджайте сюди. І я ж так собі сиджу і думаю, ну да, Давид там якраз татом був, якраз перед карантином, якраз коли це був такий от вже, я так розумію, пік, а там у нас будинок 36 поверхів, там дуже багато людей, які за границю їздять, тому що коли ми там жили, і вікно часто відкрите, там завжди всі з чемоданами. Туди-назад, туди-назад. Тобто, ну, високого достатку люди живуть в нашому під'їзді там, і тому там всі поза границям завжди. І відпочивають, і по роботі, і так далі. І я ж собі думаю, мабуть, Давид кашель не просто так. Давала все, те, що рекомендувала Вікторія Мирошниченко, те, що рекомендував Антілєвський, так? Тобто, все те, колоїдне срібло я відразу даю, коли дитина починає сильно кашляти. Я не чекаю якихось ускладнень, і щоб їх не було, тобто відразу даються антиоксиданти, вітамінно-мінеральні комплекси тобто двойними дозіровками, обов'язково кораловий кальцій теплий, да, в проміжках між їжею, хлорофіл, почала брес-із давати, тому що кашель, ну, чекати, я ніколи не чекаю. Я відразу все, що в мене є, все даю. Постілки з цинком я купила, якраз були, потім повдарка, горіх, часник в хлорофіловій оболочці, так? Тобто це все я давала, там майже кожних там годину-дві він щось пив. І кашель через 2 тижні почало відкашлюватись тільки через 2 тижні. Тобто ось так. Ну, ми не лежали, чесно скажу. І ще дуже виручає тайфу. На ніч спина, груди, п'яти, на долоньки розтирали тайфу, дихали. Саша середній теж кашляв, але він кашляв дуже сильно, сутки кашляв, на 2 сутки почав відкашлювати, і на сьогоднішній день трішечки ще відкашлює. Ваня найменший, йому зараз 2,5 роки, теж кашляв. Десь, ну так, день, другий покашляв, потім почало відкашлюватись. Теж все давала, все те, що і старшому, тільки в менших дозіровках. Обов'язково колострум. Колострум обов'язково дітям. Даю і давала. Ну, так, в принципі, що обов'язково? Омега обов'язково, лецитин обов'язково, це навіть не обговорюється, діти самі просять.
Якщо буває таке, що мені там говорять середній, мам, не хочу лецин, хочу омегу, я даю омегу. Вони самі вже відчувають і знають, в принципі, да, і по інтуїції, так сказати, дитячій, я їм даю те, що вони хочуть. Так що на сьогоднішній день мені здається, що все-таки ми коронавірус побороли, бо мені здається, що це він, тому що в мене дитина ніколи не кашляла так. Ну, за 2 роки в школі, на футболі. Наташа прервалась. Это только у меня или это у всех? Это у всех так, у У всех. всех. Хорошо, тогда я думаю, что... Наташе спасибо большое тоже за Да, результаты. Наташа, спасибо огромное тебе за твои результаты, за то, что ты поделилась с нами. И я сейчас хочу передать слово Евгении, она у нас из города Хуст. Женя, включай микрофон, видео. Мы тебя ждем. Здравствуйте. Видно? Ой, отлично, да, отлично тебя видно, да. Отлично видно, отлично слышно. Всем здравствуйте. Меня зовут Евгения, 29 лет, город Хуст, Закарпатье. Может, кто-то и помнит меня, раньше я была блондинкой. На время пропала, я приехала в Эмираты в 2015 году. С НСП познакомилась еще, лет 10 назад. Я была студенткой на 2-м курсе, училась во Львове, искала работу на лето и нашла объявление дополнительного заработка в газете. К сетевому я относилась нормально. Я тогда, как я называю, там, Avon, Oriflame, Amerikei, школьными компаниями, то есть в школе, в университете я эти все перепробовала, то есть я уже знала, что такое сетевой, и NSP мне понравилось именно тем, что не надо бегать с каталогами, там каждые 3 недели собирать заказы, то есть продукция новая для меня, и я решила разбираться. Учиться я люблю, и так как у меня были на то время проблемы с щитовидкой, я попробовала продукт Kelp. То есть это Kelp, бурая водоросль, источник йода. Если вы знаете, там Закарпатье, западный район, это зона, где такая катастрофическая нехватка йода, и, в принципе, на этом продукте начался мой бизнес. Я его распробовала и начала рекомендовать знакомым. И так вышло, что NSP попало в то время, когда я искала работу временно, оно со мной уже 10 лет. И консультанта я закрыла в 1-й месяц. Я потом все-таки поехала домой на каникулы, сделала 500 сразу. В маркетинг-план я тогда еще не вникала, я слушала спонсора, приглашала знакомых на лекции по здоровью, по продукту. Получила 1-й чек, получила еще $50 вознаграждения от спонсора за быстрый старт. И потом продолжила учебу и совмещала. Во Львове я закрыла лидера, потом лидер-ассистента. Получив диплом, я уже в Хуст не возвращалась. Что-то мне уже тесненький показалось. Я решила попробовать Ужгород. Это был 2012 год. Там мы открыли офис, не сервисный центр, а просто как центр по здоровью, проводили школы питания. Появилась уже Бремени на то время, нашли девочку-визажиста, и параллельно была школа красоты, школа по макияжу. В моей жизни там случилось событие, я переехала в Эмираты, там вышла замуж, и думаю, почему бы не пробовать продукцию провозить туда, что мне нравится, допустим, у них есть как аптеки, но есть отдельно магазины, так и называются nutrition, то есть магазины отдельные по продаже добавок, спортивного питания и так дальше. То есть я поняла, что если есть отдельные магазины, их в торговом центре несколько штук, значит, это пользуется спросом, люди к этому относятся нормально. Тем более, кто там знает, какая система с медициной за границей, то страховки там, если есть, то далеко не все покрывают. То есть болеть дорого. Если люди едут, Эмираты такая страна, где 90% приезжих, то есть люди едут туда, просто работать, зарабатывать, и болеть им некогда. Если они болеют, там не разрешают в больнице вылеживаться неделями, как у нас. Зарплаты, естественно, это все вычисляют.
Ну, я подумала, почему бы не пробовать, ну, НСП там нету, я могу быть там первой, как бы так. И первый раз я провезла полный чемодан. Конечно, страха были полные штаны, потому что, ну, кто знает, это страна по законам шариата работает, и там все строго, там очень тщательная проверка и документы, и все, что вы туда провозите. И получилось, что ну, как бы никаких допросов не было, и все. И потом уже кто приезжал ко мне в гости, спокойно их напихала полными сумками, или маму просила Укрпоштой пересылать. То есть, ну, с доставкой как бы проблем таких, ну, я находила варианты, как провозить. Потом у нас есть там украинская диаспора. Я познакомилась с нашими девочками-украинками, тоже, кто уже там мамочки были, то же самое. Даже если там жара, там нету зимы, там, казалось бы, нету вирусов, но дети там тоже болеют. Ну, тем более, что жаркий, влажный воздух, там как бы все бактерии, они там со скоростью света размножаются. То есть то же самое, что мой спонсор Диана Онищенко. Вот. И получается, то же самое, они там ходят по врачам бесконечно, медицина как бы лечится все или панадолом, или антидепрессантами, там третьего не или антибиотиками. Ну, и так, в общем, я познакомилась с несколькими девочками, начали приходить друг к дружке в гости, как бы с продукции мы делали мастер-классы с косметики, и как это превращалось в домашний кружок. Мужья у нас египтяне в основном, ну, то тоже не приезжие, как и мы там, тоже гости в этой стране. И сначала они там немножко крутили пальцем в висках, сколько мы там баночек пьем, мне говорят, боже, ты, мы на больных, ну, на больных женах женились, а вы настолько больны, говорю, нет, мы настолько здоровы. То есть, и тогда там мужу несколько проблем по здоровью решила, и сейчас он начал тоже мне помогать, рекомендовать. Но если он там сильно в продукции не вникает, по крайней мере, он пьет сколько там капсулок я даю, даже уже не спрашивает, что для чего и зачем. Ну и так, и самый основной результат, ну результат у меня, наверное, 1001 уже, но самый основной это результат последний, которому 4 месяца, ну, моя малышка, то есть НСПшный ребенок я его могу назвать, потому что беременность состоялась благодаря НСП, и успешная беременность я выносила нормально, без токсикоза, без никаких угроз. За время беременности у меня было 7 перелетов. Тоже я уже летела последний раз на неразрешенном сроке, и это я абсолютно не переживала. Так что малышке сейчас пока еще ничего не даю, но попробовала коллоидное серебро, видно, у нас уже начинают зубки, но она немножко такая беспокойная, стала плохо есть. 3 недели она плохо ела, я думаю, ну попробуй серебро дать. И через 2 часа она уже орала, как сумасшедшая, она уже голодная была. Я не могла поверить, что вот продукт буквально через 2 часа сработает. Хлорофилл еще не пробовала, потому что слушала и Антилевского, и Мороз, то они там немножко противоречия их. Кто-то говорит, что 6 месяцев первый продукт можно вводить. Флору пока что нельзя тоже, потому что у детей вырабатываются только лактобактерии, у нас тут бифидобактерии. То есть фитозаврики уже тоже немножко там 6 месяцев где-то, нам пока 4. Так что все будем пробовать тоже. Но главное, я считаю, что самое полезное она получила, когда жила в животике. И анализы у меня были супер, при том, что я вегетарианка, не мясо, гемоглобин, и все анализы у меня были в норме. Аминокислоты я пила. Короче, по схеме Мороз у меня практически, ну, с самого начала, с того момента, как я узнала, что беременна. И до того тоже кормила мужа, то есть мы вместе как бы поддерживали организм. И вот такой вот результат. Так что я не знаю, что НСП начала добавлять в баночки, но вот эти мои девочки, что с украинской диаспоры, так у нас бэйби-бум какой-то в 2019 году случился. То есть сейчас вот на 8 марта последняя из нас, 5-я девочка родила. То есть все проходили детокс, все проходили там какие-то просто запитку витаминными комплексами. Вот такие результаты. Если есть вопросы, спрашивайте. И то, что, ну, НСП как бы в моей жизни было всегда, даже если моментами
было затишье, но я вижу, что оно никуда не девается, продукция не подводит качеством, все супер. Даже вот если я живу на другом континенте, где даже звонки у нас заблокированы, но я умудряюсь контактировать с своими клиентами, с потребителями, с своей структурой. То есть она у меня осталась в Украине, там Хуст, Львов, Ужгород, Яремче. Ну и сейчас Эмираты как бы на стадии продвижения. Но надеюсь, что наши кордоны скоро откроют, и я могу вернуться и продолжать свою деятельность. Так что уже будем собираться мамочками, будем придумывать какой-то новый метод работы в роли мам. Так что так.